Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Шаркус. І сьогодні ми поговоримо про те, як ви зможете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, друзі. І заробляти ви тут зможете від $1000, можливо, навіть і більше. Все залежить від того, як ви будете використовувати дану схему і як ви будете тут заробляти гроші. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете заробляти гроші в інтернеті в доларах і досить таки багато, на українській гривні це буде від 15 тисяч гривень. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на цей ютуб-канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Таким чином вам прийде сповіщення, що на моєму ютуб-каналі вийшла нова схема заробітку і ви зможете її використовувати для того, щоб заробляти гроші в інтернеті. Ну що ж, друзі, затримуватись довго не будемо. В цьому одразу переходимо до мого YouTube каналу. Бачите, це і моя творча студія, і ми будемо заробляти за допомогою того, що будемо знімати відео і закидати в свій YouTube канал, тобто створювати свій YouTube канал і на цьому заробляти гроші. Як ви бачите, друзі, загальний поки що мій дохід, середній мій дохід в місяць складає поки що 7500 гривень. Давайте перейдемо до цієї вкладки. Дуже багато, я думаю, кому цікаво вам, скільки я заробляю в місяць і в загальному, скільки тут можна заробляти. Як ви бачите, грудень, січень, лютий, це є були такі найбільш жирні ще місяці по моєму заробітку, бачите, досить таки багато. Якщо вернутись, наприклад, ще за листопад, там було також 18 тисяч, і таким чином, друзі, ви можете заробляти від, бачите, від 15, від 10 тисяч, можливо, навіть, ну, у мене мій дохід на період літа падає, також на весняні ось ці дні, тобто люди більше відпочивають, ходять гуляти і так далі, тобто дохід паде, тому що в мене така тематика, заробіток в інтернеті, і більшість людей йде відпочивати. І в загальному просто дохід на ютубі в літо, в сонячні дні завжди, завжди статистика паде у всіх ютуберів, це стосується, ну, звичайно, що в топових там ютуберів, кого там мільйони підписників, у них там в загальному незамітно. А ось таких, як в мене, наприклад, 10 тисяч підписників, в цьому досить таки замітно, через те, що бачите, зараз попередній, наприклад, за квітень в мене було 11 тисяч, а за січень в мене було майже 20 тисяч. Тобто наполовину мій дохід впав, можна сказати. Ну, не наполовину, бачите, лютий, березень там вже по 15 було, ну, в принципі, але, друзі, просто порівняйте, 10 тисяч ви можете мати в місяць за допомогою того, що знімаєте свої відео на YouTube каналі. І зараз я вам покажу, як це все робити досить таки легко і, звичайно, що на цьому заробляти гроші. Я просто показую, які ви гроші можете заробляти на своєму YouTube каналі. І все, що вам потрібно, це просто створити свій YouTube канал. Це буквально створюється за 2 хвилини, і ваш YouTube канал вже на вашому, наприклад, комп'ютері. В подальшому ви тільки завантажуєте, бачите, нажимаєте на цю вкладку створити відео, завантажуєте своє відео, оптимізовуєте гарно. І я даю гарантію, якщо ви це будете робити більш-менш якісно і з любов'ю, я думаю, людям сподобається, і ви зможете на цьому заробляти досить таки великі гроші. В подальшому там вже підуть реклами на вашому YouTube каналі, ви будете заробляти ще в декілька разів більше. Дивіться, перша вкладка, тобто це є приколи. Тут вам взагалі нічого не потрібно, просто потрібно мати телефон навіть. Записуєте на телефоні, просто скачуєте, наприклад, всі ці відео з TikTok чи з Instagram аккаунту і потім це все монтуєте в будь-якій програмі, які скачуєте на свій смартфон. Як ви бачите, ці перегляди, ці відео набрали по 2 мільйони, по 200 тисяч, по 300 тисяч переглядів, бачите, також мільйон переглядів. І все, ви за мільйон переглядів, тут, звичайно, що платиться набагато менше, ніж у мене, тобто у мене тематика є бізнес-тематика, і в мене за 1000 переглядів там приблизно $6, у вас це буде 30 центів, але, друзі, у мене перегляд в місяць, там загальна кількість переглядів в місяць там 60 тисяч, і я заробляю ось такі суми, а якщо у вас буде, наприклад, в місяць там 3-4 мільйона, ну, просто порівняйте і додайте, це буде там 600, можливо, навіть і більше доларів, просто із-за того, що ви змонтуєте ось такі коротесенькі відео і закинете загальне, тобто вже там, наприклад, по 7 хвилин, по 8 хвилин, і можете заробляти ось такі гроші. Плюс, я думаю, вам після цього напишуть вже такі букмекерські контори, там далі ще, можливо, різноманітні казино, ви можете все це спокійно використовувати і вставляти перед вашим відео. Вони платять дуже великі гроші через те, що ви просто будете вставляти їхні фрагменти у ваші відео. Звичайно, що це все заробіток, вам взагалі нічого за це не потрібно переживати, тобто люди, які розуміються в тому, ніколи не полізуть в то казино і так далі. Але, в принципі, ви на цьому заробляєте гроші і ви можете спокійно заробляти гроші. Тому ось такий
Тому ось такий простесенький спосіб заробляти за допомогою склейки відео з TikToku, з Instagram аккаунту. Тут бачите, всі ці відео є з Instagram або з TikToku, тобто по боках замилено, все це скачано з Instagram або TikToku, або в загальному знайдено в інтернеті. Ви просто можете навіть скачати про цей цілий ролик, накинути якийсь фільтр, щоб YouTube не побачив, що це є копія відео. А він подумає, що це є оригінал, після того, як ви накинете якийсь, наприклад, фільтр, або просто поміняєте всі приколи місцями, і все це є повністю ваше оригінальне відео, ви потім просто закидаєте на свій YouTube канал і маєте свій YouTube канал з приколами. У подальшому, якщо це відео стане вірусним, ви наберете перших своїх підписників і почнете вже заробляти досить таки великі гроші. Ну що ж, друзі, давайте переходимо до наступної тематики. Вам просто потрібно створювати такі відео, наприклад, топ-5 якихось приколів, топ-5 дивовижних знахідок, бачите? Все це люди закидають, вам просто потрібно скачати це відео, потім прокоментувати, зробити озвучку українською мовою, наприклад. Ви можете це спокійно переводити з російської на українську і мати вже заробіток, друзі. Для того, щоб зробити озвучку, зараз нічого не потрібно. Зараз є гарні телефони, гарні йдуть в комплект гарні навушники, там є більш-менш нормальний мікрофон. Записуйте все це на мікрофон, потім накидаєте якийсь фільтр, все, у вас є досить таки непогана озвучка, потім це все монтуєте, і це все можна робити на телефоні, друзі. Не потрібно використовувати комп'ютер, якщо у вас їх немає. Ви, наприклад, зараз пішли десь на навчання, поїхали в інше місто, там живете в гуртожитку, тільки маєте телефон, будь ласка, монтуєте все це на вашому телефоні, закидаєте в YouTube, через місяць-два відео якесь вистрелює, у вас йдуть перші тисячі переглядів, перші тисячі ваших підписників, все, ви маєте повністю пасивний дохід. Після того це відео буде, наприклад, далі набирати перегляди, а ви з цього маєте повністю пасивний дохід. Якщо у вас буде, друзі, мільйон, там, наприклад, підписників, вибачаюсь, якщо у вас буде, там, наприклад, мільйон переглядів, я думаю, з цих мільйон переглядів точно якась тисяча чи 10 тисяч людей підпишеться. Після того вже підуть більше переглядів YouTube, через те, що YouTube буде рекомендувати ваш канал, через те, що пішли підписники, він бачить, що ваш канал людям подобається, вони підписуються, і вже після того набагато легше заробляти через те, що ваші відео будуть частіше вискакувати в рекомендоване. І якщо у вас там вже буде 50 чи 100 тисяч підписників, друзі, ви повністю будете мати пасивний дохід. Вам прийдеться там, наприклад, одне відео в тиждень закидати, і ви будете мати вже великі перегляди, будете плюс мати багато заявок на рекламу і так далі. Тому там вже досить таки класно, і це в загальному стосується різноманітних тематик на YouTube. Наступна тематика — це є дитяча тематика. Як ви бачите, друзі, тут відео набирають мільйони переглядів, мільярди навіть є переглядів, бачите, 14 мільйонів переглядів, тиждень тому відео вийшло, просто якийсь мультик вийшов, все, 420 тисяч переглядів. Також, бачите, люди знімають своїх дітей, закидають все це YouTube, більш-менш якийсь нормальний монтаж, ну тут вже класний монтаж, бачите, 223 мільйони переглядів. Просто уявіть, які гроші заробляють ось ці люди, які знімають своїх дітей, друзі. Тому все, що вам потрібно, це ваш фотоапарат, ваш телефон, ви не мусите знімати навіть ось такі своїх дітей і так далі. Ви просто можете взяти ігрушку, поробити якихось пару слів. Звичайно, що може бавитись навіть ваша дитина, ви це все можете знімати і закидати в YouTube, але вже, друзі, тут з цим потрібно конкурувати через те, що якщо ви будете знімати на англомовну аудиторію, вам потрібно більш-менш якось або взагалі не говорити, якось емоціями показувати те, що ви хочете пояснити і так далі, або просто знімати на україномовну аудиторію, або на російськомовну аудиторію і набирати ось такі перегляди, бачите, 143 перегляди, 143 мільйони переглядів, вибачаюсь, бачите, все це набирає просто нереально великі перегляди, бачите, тут навіть цей Влад А4 попадається. Ви знаєте, що Влад А4 всі свої майже ролики копіював з англомовної аудиторії, чому б вам не скористатись такою схемою і робити все, наприклад, з англомовної аудиторії на україномовну і так заробляти гроші. Йому це можна, тому чому не можна вам і на цьому заробляти мільйони гривень і доларів так само. Тому, друзі, ось такий теж досить цікавий спосіб заробляти на дитячій тематиці. Ну і що ж, і останній спосіб, друзі, це є новини. Ну це, в принципі, для мене і для вас поки що, а в загальному це все впирається тільки у вашу уяву. Тобто все, що ви придумали, ви можете заливати на YouTube, створюєте канал відповідної тематики і на цьому заробляєте гроші. Новини. Вам просто потрібно коментувати, наприклад, що сталося сьогодні. Є зараз досить таки багато YouTube-каналів, які просто роблять тематику про новини і просто скидають фотографії і просто це коментують. Все, ці відео набирають по тисячі переглядів, вони з цього мають заробіток. Також подальше я показував, які тут можна заробляти, ви можете побачити, це все з мого YouTube каналу і нічого тут не накручено. Давайте я
оновлю, покажу, що ви реально можете заробляти ось такі гроші, і нічого тут складного не буде. Звичайно, що я до цього йшов 2 роки, я 2 роки не заробляв ні одної копійки, було повністю по нулям доларах, і після 2 років я получив, мені вийшло підключити офіційну партнерську програму AdSense для того, щоб я зміг заробляти тут гроші. Бачите, ось такий дохід, ну, це все залежить від вас, від вашої уяви, від ваших можливостей. Ну, в принципі, ви все можете, просто ви, можливо, не хочете. Створюйте якийсь свій YouTube-канал, починайте його розвивати і заробляйте тут гроші. Навіть якщо ви будете заробляти не 7 тисяч, а 5 тисяч, друзі, 5 тисяч у місяць, просто на те, що ви знімаєте те, що вам подобається, це дуже класно, і в подальшому ви зможете розвиватися, купляти більш якісніші камери, більш кращі мікрофони, все це якось оптимізовувати і піднімати свій канал на вищий рівень, а в подальшому ви можете стати топовим блогером, який буде заробляти мільйони гривень, тому що до вас посипляться тоді вже реклами, всі схочуть у вас взяти рекламу, і це не стосується тільки офіційної партнерської програми AdSense, там вже будуть різноманітні українські бренди, які, наприклад, схочуть прорекламувати свою продукцію на вашому YouTube-каналі. Я буду завершувати, друзі, знову ж таки, ставити лайк, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube-канал, і не забувайте поставити дзвіночок, щоб вам прийшло сповіщення на ваш YouTube-канал, що на моєму каналі вийшло нове відео. Всім пока, друзі, до наступного відео.